ведмеді, рисі, пелікани та інші екзотичні тварини. Так, сьогодні наша Тетяна мандрує територією найкращого зоопарку України та Європи. Чим здивує нашу журналістку це місце, дізнавайтеся далі. Територія зоопарку займає 23 гектари. Тому, щоб побачити всіх тварин і не заблукати, Тетянка фотографує собі карту. Наче розібралася в ній, отже, готуємося до відпочинку. На ура! Для початку пропонуємо зануритися в історію цього екзотичного куточка нашого міста. Функціонувати почав 26 квітня 1901 року, коли міський голова Микола Леонтович заснував свою приватну колекцію. До 1925 року розташовувався в його будинку на вулиці Адміральській. Згодом був розширений і перенесений на місце старого міського цвинтаря. Тепер перейдемо до знайомства із головними експонатами на цій території – екзотичними тваринами. На сайті зоопарку можна дізнатися, що їх тут налічується майже 3 тисячі. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Щоб розказати про усіх, не вистачить навіть ефірного часу нашої програми. Тому сьогодні покажемо тих, хто найбільше полонив серце нашої Тетянки. Перші в цьому списку – леви. Тільки подивіться на цих красенів. Ось як поводять себе справжні королі. Правда, тут більше поки що принців, але манери ті самі. Непохитні, серйозні та замислені. Потім Тетянка вирішила помилуватися та розважитися із мавпочками. Познайомившись із усіма, наша журналістка загорілася мрією мати вдома ось таку маленьку іхрунку. Ну як можна не полюбити це миле створіння? Навіть рухи починає повторювати. Пройшла трохи далі та знайшла лінивих, але зовні страшних мешканців – величезного пітона та крокодила Васю. Якось некомфортно у товаристві, тому краще далі розважатися з іхрунками. А ось і він – білий кінь. Ну, майже. А де ж принц? Певне, десь загубився дорогою. Пам'ятається, раніше Тетяна навіть боялася підійти до скакунів, а тут подивіться, що із нею робить атмосфера зоопарку. Або ж її заспокоюють металеві грати. Звичайно, це не всі, з ким можна познайомитися на цій території. В наступному випуску побачите нереальні кадри гриб-гемотиків, нових новосельців зоопарку та розбірки між великими птахами. А ще Тетянка набралася сміливості і вирушила на ніч у зоопарку. Що сталося з нашою журналісткою? Дивіться наступного тижня.